зараз триває наступальна операція Російської Федерації. Вона почалася в листопаді 23-го року. Станом на зараз вже 2,5 місяці, як вона йде. Результати самі бачите. Сказати, що вони для них якісь великі, ну, точно це буде неправдою. Але їх наступ ще продовжується. Десь на початку весни він вичерпається вже повністю. Вже не зупиняється більше року, слухайте. Ну, те, що його буде більше, теж правда, тому що наша промисловість теж нарощує обсяги. Водночас продовжуємо підтримувати українські родини та зберігаємо пільговий тариф на електроенергію для населення. Він був і залишається 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Загалом цієї зими уряд не планує зміни жодних тарифів для населення. Ситуація в енергетиці напряму впливає на активність бізнесу. Треба.